Комплекс готелів Камелія Колекшн складається з трьох готелів. Камелія Селін більш спокійний для категорії туристів, які не хочуть бути в вирі активності анімації. Також Камелія Фулія складається з одного корпусу, більш активний. А також ще є Камелія Айшен, найстаріший, але, як на мене, найкомфортніший для відпочинку з туристами, з дітьми. Але туристи всіх трьох готелів можуть користуватися територією, загальною територією, відвідувати аквапарк, басейни, окрім ресторанів. Тут ми бачимо розташування готелів в комплексі. Розпочнемо з готелю Камелія Селін. Про інші готелі будуть окремі огляди, тож підписуйтесь і дивіться. Комплекс Камелія розташований в 5 кілометрах від центру місту Сіде в місті Чолакли. Це дуже зручне розташування саме тим, що повз готель, повз пляж готелю проходить променад до самого міста Сіде, старого міста. Ви можете просто прогулюватись кожного вечора і насолоджуватися красою поруч. Особливо мені з усіх трьох готелів сподобався саме готель Камелія Селін. Саме своєю атмосферою тут спокійно, комфортно, немає зайвої метушні, а для відпочинку це дуже важливо. В готелі 11 категорій номерів, а ми подивимося номер «Делюкс», який розташований в головному корпусі. Аналогічним буде номер ще «Делюкс Гарден В'ю», тобто «Делюкс видом на сад». В номері 32 квадратних метри, він не дуже великий, але місця достатньо, комфортне, світло, нічого не давить, є балкон. Тут в цьому номері бічний вид на море. Якщо ви захочете прямий вид на море, бронюйте номер, який називається Beach Room with Jacuzzi. Вони є прямо на березі моря, там далі в відео будуть. В номері міні-бар, сервіси кави та чаю, Wi-Fi і Safe Free. Добрий ранок. Готелі Камелія Селін. Зняла для вас сніданок і атмосферу готелю. А для тих, хто думає про своє здоров'я, готель також думає і приготував вам ось такий куточок. Сніданок, обід та вечеря проходять в основному ресторані, який розташований в головному корпусі. Взагалі в готелі 22 ресторани і з них 6 а-ля-картів. Також є 17 барів. Харчування ультра all-inclusive 24 години, куди входять місцеві алкогольні напої, імпортні алкогольні напої за додаткову плату, сервіс морозива, кафешка там є на території, далі покажу, день народження, кондитерська також є. Ми проживали тут декілька днів, тому сніданки, обіди і вечері, все було смачно, різноманітно, з харчуванням питань в цьому готелі немає. Але головною перевагою я б все ж таки виділила те, що атмосфера в самому ресторані дуже сильно відрізняється від аналогічних готелей тим, що тут спокійно, комфортно і немає оцього зайвого галасу, зайвого метушні. І це дає вам можливість спокійно посидіти, поїсти, нікуди не поспішаючи, і нічого вас не буде тут дратувати. Якщо вам потрібно якесь особливе харчування, наприклад, дієтичне, то ви завжди щось тут зможете обов'язково знайти. Звичайно, в пік сезону тут буде більше людей, але зважаючи на концепцію готелю, це все одно загальна рамка буде така. Є міні-концепція для дітей, але дітей тут дуже мало. Може, тому що початок сезону дитяча кухня. Йдемо дивитись територію і почнемо свій огляд з верхньої тераси. Камелія Селін розташований на першій лінії через променад від моря, тому тут все достатньо близько і компактно, і комфортно. Тут ми бачимо основний відкритий басейн, він без підігріву, але сонечко гріє і люди, і ми також купалися.
Критий басейн в готелі також є. Анімація в готелі легка, є також вечірня анімація та денна, є дискотека та кінотеатр. І тут одразу ми виходимо на промінад, який веде до старого міста Сіде, і пляж. Також тут поруч з морем розташовані номери Beach Room. Вони мають фронтальний вид на пляж. Площею по 45 квадратних метрів, це трохи більше, ніж делюкс. Ми йдемо вздовж пляжу, вздовж променаду, і це все спільна зона, яку можуть відвідувати туристи, гуляти ввечері, наприклад, після вечері. Тут поруч з пляжем також є заклади, ресторанчики, які ви можете відвідати, не відходячи далеко від пляжу, якщо ви не хочете в обід йти в головний ресторан. В цій зоні спільній також є зона барбекю. Пляж готелю Камелія Колекшн. Пляж спільний для всіх трьох готелей. Великий, широка пляжна полоса, подивіться, яка пісочок. Подивіться, який пляж. Довгий, піщаний, бомбезний. Цей регіон можна розглядати для відпочинку навесні або в кінці сезону, пологий захід, тут буде тепло і комфортно. Також буде зручно дітям. Через один з входів з пляжу йдемо на територію готелю. І для тих, хто ховається від сонечка, можна скористатися оцими шезлонгами, які під деревами. Це дуже зручно, комфортно, також можна з дітками. Прямо тут на території є два дитячих басейни, один відкритий, один критий, але основний басейн з гірками, дорослих і для дітей, аквапарк, розташований на території готелю Айшен. Далі я все зніму, покажу, підписуйтесь. Також популярне місце – один з барів готелю, який вдень працює як бар, а ввечері працює також як бар, але та трохи інша атмосфера, цікавіше. Поруч також є ресторан, де можна пообідати і не ходити в головний ресторан. І багато туристів цим активно користуються. Це єдина черга, яку я бачила на момент перебування в готелі. В концепцію харчування Ultra All Inclusive також входить кондитерська і морозиво. І вона є як окремий такий інфраструктурний об'єкт. От зараз ми тут подивимося, можна зайти, взяти солодощі, водичка на території готелю стоїть скрізь, морозиво, а також ви можете замовити будь-яку каву. Звісно, каву турецьку вам тут зварять задоволенням. Особисто мені готель дуже сподобався, саме тим, що територія не дуже велика, є простір, але не потрібно ходити і шукати, де знаходиться ресторан, де той пляж, і дуже комфортно. Ще одна локація недалеко від пляжу, для тих туристів, які не хочуть йти в основний ресторан. На спільній зоні біля пляжу є ось така, може, перекус, є ще один ресторанчик. Ще один. Салатки, кашка.
ви можете прийти сюди і без черги та натовпу також тут пообідати. І ще через один вихід можна пройти на територію готелю. Так туристи ходять на територію готеля «Фулія», який ми бачимо попереду, і на територію готелю «Айшен». Це така зручна доріжка. Як бачите, тут ще є футбольні поля і тенісні корти. До речі, на момент нашого перебування була якась футбольна команда чоловіча і дуже багато людей з тенісними ракетками.